5 років запитань у Києві вшанували пам'ять Павла Шеремета. Чому досі невідомі ані замовники, ані виконавці цього вбивства? Провал за провалом. Верховна Рада розблокувала дві реформи, не проголосувавши за кілька постанов. Чи легітимне засідання, на якому було менше, як сотня депутатів? Житло, авто і пристойна зарплата на додачу. Чому сімейні лікарі не хочуть працювати навіть у найбагатших сільських громадах? І як змінити ситуацію? Медичний прорив. Вперше у світі пацієнту пересадили штучне серце. Чим воно відрізняється від справжнього і скільки з ним можна прожити? Другий пішов, і ще один мільярдер злітав у космос із туристами. Як минув політ і хто тепер наймолодший і найстарший астронавт в історії? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Двоє дітей і 11 дорослих постраждали в аварії в Запоріжжі. На перехресті не розминулися легковик і маршрутка, у якій їхало 10 пасажирів. За попередніми даними, водій авто намагався проскочити перед мікроавтобусом. Від удару постраждали всі, хто був у салоні буса. Допомога знадобилася і двом пасажирам легковика. На місці ДТП працювало 5 бригад швидкої. За пів колеса до трагедії у Карпатах вантажівка буквально зависла над прірвою. Це аматорське відео зняв один із очевидців. Дорогою від селища Солотвине під машиною провалилася дорога. Водій зміг вибратися із салону. На місце викликали рятувальників. Як саме витягували автомобіль на відео, не зафіксували. Відомо лише, що машина вціліла. І стали відомі подробиці вчорашнього обвалу будинку у центрі Львова. Напівзруйновану стіну одноповерхівки перфоратором пробував неповнолітній. Вона впала, і юнак загинув під уламками. Йому було лише 17 років. Тіло з-під завалів діставали майже годину. Документів на проведення цих робіт у власників споруди не було. Так запевняють у Київській міськраді. У поліції відкрили кримінальне провадження. Квіти, фото, а ще напис «Політична справа». Сьогодні зранку у Києві вшанували пам'ять журналіста Павла Шеремета. Біля меморіалу на перехресті вулиць Франка і Хмельницького, саме там, де у 5 років тому сталося це гучне вбивство, настільки гучне, що відлуння й досі. От тільки винуватців не покарано. Про Павла Шеремета, який за життя сам був викликом політичним системам одразу кількох країн, і про розслідування цього вбивства, яке теж стало викликом нашій правоохоронній системі. Ігор Левинок. Київ, 20 липня 2016-го. Ранок, 7:45. На розі вулиць Богдана Хмельницького та Івана Франка вибухає авто. За кермом машини був журналіст Павло Шеремет. Він живий ще був, але ж він ранений і там перебиті ноги, скоріше всього. Почали гасити йому одежу. І машина зразу, як відкрили двері, почали витягувати. Получився сквозняк, машина як факел загорілася. Шеремет їхав на свій ранковий ефір на одній з українських радіостанцій. Поліція на місці події називає причину вибуху. Спрацювала саморобна міна, яку прикріпили до днища авто. Було закладено безоболонковий саморобний вибуховий пристрій, потужність від 400 до 600 грам в тротиловому еквіваленті. Як то розуміється, для такого автомобіля це кількість вибухівки, яка практично не залишала жодного шансу того, хто там перебував. Це було вбивство, вчинене в центрі Києва на показ, під камерами спостереження і при багатьох очевидцях. Візьмемо всі записи камер, які взагалі вокруг. Абсолютно. Делаем разведку, и как только что-то будет известно, конечно, мы вам скажем. За що вбили журналіста? Головним мотивом правоохоронці називають професійну діяльність. Павло Шеремет спершу працював на білоруському телебаченні. Через конфлікт із режимом Лукашенка був засуджений до умовного терміну. Переїхав до Росії, був ведучим головної новинної програми «Время». Згодом оселився в Україні, працював журналістом та ведучим на різних каналах телебачення і радіо. Він ставив гострі запитання владі. Павло Герович, він був надзвичайно життєрадісною, життєлюбом. Величезний просто оптиміст, найбільше. То я вирішила, що просто буду посміхатись навпаки і любити життя так, як він любив. Понад 3 роки запитання, хто вбив Павла Шеремета, залишалося без відповіді. Наприкінці 2019-го поліція раптом заявляє, відповідь є. На гучному брифінгу за участі президента, генпрокурора та міністра внутрішніх справ поліцейські вперше розповідають. Сьогодні
Головне слідче управління Національної поліції затримало підозрюваних в справі про вбивство Павла Шеремета. Оприлюднюють прослуховування телефонів, відео з камер спостережень, фото фігурантів із соцмереж. Особа жіночої статі наближається до автомобіля Павла Шеремета, оглядається навколо, достає з пакунку ймовірно вибуховий пристрій та підкладає його під автомобіль. У вбивстві Шеремета звинувачують музиканта Андрія Антоненка, лікарку Юлію Кузьменко та медсестру Яну Дугар. Антоненко Андрій Сергійович, захопившись ультранаціоналістськими ідеями, культивуючи величність арійської раси, вирішив створити організовану групу. Усі троє пов'язані з фронтом, як волонтери або добровольці. Усі троє причетність до злочину заперечують. Версія МВС викликала чималий спротив у частині суспільства. Симпатики затриманих вважають, що тих призначили винними. Тримайся, брат, щоб не добре. Журналісти знаходять чимало прогалин у слідстві. Багато запитань лишилися без відповідей. Та й самі правоохоронці від попередньої версії відмовляються. Змінюють статус підозрюваних і мотиви убивства. Тепер трійцю звинувачують у вбивстві на замовлення з метою, цитую, провокації численних акцій протесту. На мою думку, зібрано достатньо доказів, і сторона обвинувачення буде надавати їх в ході судового розгляду. Вина обвинуваченого Антоненка підтверджується не тільки вказаними висновками експертиз, а також іншими матеріалами. Та зрештою, суд пом'якшує запобіжні заходи підозрюваним. Андрій Антоненко і Юлія Кузьменко перебувають під домашнім арештом. Яна Дугар – під особистим зобов'язанням. На щорічних прес-конференціях президент Зеленський не оминає питання вбивства Шеремета. Якщо там були великі помилки, якщо, не дай Боже, не хочу про це бути, було спеціально щось спрямовано проти цих людей, я готовий робити серйозні висновки. Новий міністр МВС Денис Монастирський теж справу Шеремета не оминає. Обіцяє зробити висновки щодо роботи і якості правоохоронної системи, та перед тим хоче дочекатися рішення суду. Ігор Левинок, подробиці, телеканал «Інтер». Американське турне Світлани Тихановської. Лідерка білоруської опозиції зараз перебуває у Сполучених Штатах, далі поїде у Канаду. Просить посилити тиск на Лукашенка. В аеропорту Вашингтона Тихановську зустрічала особисто посол США у Білорусі, який досі не дали дозволу в'їхати у Мінськ. З опозиціонерською зустрічалися також журналісти та американські білоруси. А вже у Держдепі із Тихановською говорили його очільник Тоні Блінкен та офіційний представник Вікторія Нуланд. Пообіцяли політичний та економічний тиск на Мінськ, а сама ж Тихановська говорить про необхідність повної ізоляції Лукашенка. Ситуація нестандартная, нужно искать нестандартные способы решения. Также, конечно, говорили о давлении, что США готовы предпринять в самое ближайшее время, чтобы изолировать режим экономический еще больше. Півтори години засідання і жодного ухваленого рішення. Парламент сьогодні зібрався позачергово і, як виявилося, аби провалити 10 постанов. Цими документами опозиційні фракції намагалися скасувати ухвалені раніше законопроекти. Чому розглянути їх вирішили саме зараз, знає Анна Кам'янєва. В залі зареєстровано 99 народних депутатів. І це навіть не чверть депутатського складу. У такій кількості це скликання Верховної Ради засідань ще не проводило. Одна з фракцій закликає і не проводити. Мовляв, в залі має бути кворум, хоча б 226 нардепів. Розгляд законопроекту не лише прийняття, а розгляд має здійснюватися повноважним складом Верховної Ради України. В регламенті 2010, яким ми зараз користуємося, немає залежності повноважності Верховної Ради щодо кількості депутатів, які знаходяться. Зала розділилася на два табори. Одні звинувачували інших у прогулі їхніх колег. Коли депутати серйозно ставляться до своєї роботи, вони обов'язково не забувають, що зараз ще не канікули, а ще зараз тиждень роботи в комітетах, де слуги, друзі. Вони вже всі поїхали відпочивати. Неповага до нас з вами. Чомусь одні сидять в залі і намагаються відстоювати позиції, в тому числі і позиції партії, а інші десь на морях. А їм закидали блокування реформ. Вони витрачають
мільйони коштів платників податків впусту, тому що їхні постанови не будуть проголосовані. Необхідності в наявності людей в залі не потрібно, тому що не треба голосувати за ці постанови. Якщо їх не розглядати, то тільки підписати судову реформу і реформу Укроборонпрому буде можливо з 7 вересня. Та жодна із 10 постанов про скасування голосувань за реформу судів та Укроборонпрому не набрала і 40 голосів. Якщо в цей час президент підпише ці законопроекти, у нас є повне право звернутися в Конституційний суд по кожному із цих законопроєктів. А в монобільшості вже придумали, як ускладнити процедуру подачі таких постанов про скасування законів. Готують законопроект. Щоб внести подібну постанову, треба зібрати колег з половини фракцій наявних в парламенті. Якщо 7 фракцій, то 3 фракції. І це має бути не менше, ніж 45 колег. Тож нардепи сьогодні таки поставили фінальний акорд 5-ї сесії і можуть спокійно йти на канікули на 1,5 місяці. Анна Каменєва, Геннадій Нікієнко, Володимир Санченко, подробиці телеканал Інтер. Незадовільно. Саме таку оцінку роботі парламенту поставили українці, яких опитали соціологи. За даними Української соціологічної групи, 60% респондентів відправили б у відставку більшість керівництва країни. А от за кого готові голосувати, якби вибори були вже зараз, дивіться. Більшість опитаних чекають на оновлення парламенту. Це дані соціологічного опитування. Тож, якби вибори у Верховну Раду відбувалися зараз, то її склад був би іншим. Майже 22% респондентів готові віддати голос за «Слуг народу». На другому місці із майже 18% – опозиційна платформа «За життя». Далі «Євросолідарність» та «Батьківщина». Також прохідний бар'єр долає «Сила і честь». Найкращі шанси потрапити до парламенту – мали б партії «Слуга народу», «Опозиційна платформа «За життя», «Європейська солідарність», «Батьківщина», а також партія «Сила і честь». Інші партії, як бачите на моніторі, мають менше 5% прихильників, рівно 5,0% прихильників в кожному окремому випадку. Якби президентські вибори відбулися вже цієї неділі, таке питання соціологи також поставили українцям. Найкращі шанси потрапити до другого туру мали б Володимир Зеленський та Юрій Бойко. У цифрах це виглядає так. За Володимира Зеленського готові проголосувати майже 26,5% опитаних. За ним іде Юрій Бойко. У нього 18% голосів респондентів. І розрив між цими двома кандидатами скоротився. На третьому місці, згідно з опитуванням, Петро Порошенко. Далі в рейтингу Юлія Тимошенко та Ігор Смешко. Справа Медведчука. Київський апеляційний суд переніс розгляд скарги на цілодобовий домашній арешт політика. Судді не встигли вивчити матеріалів справи, а це 10 томів. Тепер до апеляції повернуться 30 липня. Я нагадаю, що голові політради партії «Опозиційна платформа «За життя» Віктору Медведчуку інкримінують державну зраду. До цього Печерський райсуд Києва продовжив політику цілодобовий домашній арешт до 7 вересня. Віктор Медведчук та його захист із цим не погоджуються, а всі звинувачення називають необґрунтованими і заполітизованими. У нас достатньо доказательств опровергнути всі необґрунтовані обвинення, видвинуті прокуратурою. У нас достатньо аргументів, щоб боротися з учетом нашої правової системи, з учетом діючого законодавства. Все, що було до сьогоднішнього дня, було політично мотивованим. Я розглядаю це не інакше, як преслідування, незаконне уголовне преслідування, як результат дій узурпованої влади в нашій країні. Дощі з блискавками та шквальний вітер. Завтра Київ знову накриє негода. У столиці оголошено жовтий перший рівень небезпеки. Та потопу, такого як у понеділок, не буде. Так запевняє міська влада, бо комунальники, мовляв, напоготові. Планують залучити 300 працівників, ще й спецтехніку. Та все ж синоптики радять киянам без нагальної потреби на вулицю не виходити. Недооцінили масштабів небезпеки. У Німеччині зараз намагаються з'ясувати, чому влада не зіграла на випередження і не допустила такі наслідки від повені. Я нагадаю, що в Німеччині у великій воді загинуло понад 1,5 сотні людей. І ще більше вважають зниклими безвісти. Метеорологи попереджали про сильні зливи, та чиновники зреагували недостатньо оперативно. Тож тепер німці хочуть змінити систему оповіщення про стихійні лиха. Тетяна Логунова з Берліна розкаже більше. Цим
архівним кадрам майже 19 років. У серпні 2002-го велика вода прийшла в Німеччину, Чехію та Австрію. Тоді повені забрали життя 45 людей і завдали збитків на мільярди євро. Коли стихія відступила, було вирішено створити європейську систему сповіщення про повені, щоб її фахівці вчасно попереджали національні уряди про природні катаклізми. Такі, як нинішня повінь, що стала ще масштабнішою та трагічнішою за попередню. Як могло таке статися, що про небезпеку не попередили? Невже ніхто не знав, що насуваються затяжні зливи, які спровокують підняття рівня води в річках? Ці запитання почали задавати одразу, щойно став зрозумілим увесь масштаб катастрофи. Відповідь шокувала, знали і неодноразово застерігали, зокрема владу Німеччини. Для професора Ханни Клук, яка брала участь у розробці європейської системи сповіщення, повені в Німеччині не стали несподіваним стихійним лихом. Я бачила інформацію про ймовірні повені ще на початку минулого тижня, і вона була дуже тривожною. Мене дуже здивували масштаби руйнувань і кількість загиблих, адже ми могли спрогнозувати це лихо. Вочевидь, у ланцюжку передачі інформації щось пішло не так. Сигнали тривоги експерти європейської системи сповіщення почали надсилати німецьким органам із запобігання надзвичайним ситуаціям ще за 4-5 днів до трагедії. Усього ті отримали більше як 20 попереджень. Можливо, люди просто недооцінили рівню небезпеки, бо не могли уявити, що таке станеться. Як жителі постраждалих регіонів, так і місцева влада, яка була не готова до такої масштабної стихії. У неї не було досвіду і ресурсів, щоб оцінити всі ризики. Представники німецького уряду на цю тему говорять неохоче, мовляв, нині не час для спекуляцій. Утім, додають, за сповіщення громадян про небезпеку відповідає не центральна, а місцева влада. Про аномальні погодні умови попереджають німецька метеорологічна служба та відповідна європейська інституція. Цю інформацію отримують федеральні землі, які передають її регіональним громадам. І саме останні ухвалюють рішення про захист населення. Надзвичайний стан оголошують не в Берліні, а на місцях. Найімовірніше, тепер цю складну систему реформують. Перші пропозиції вже оголосили. У майбутньому німцям розсилатимуть смс-попередження про ймовірні природні катаклізми, так як це вже давно роблять у Сполучених Штатах, Японії та Ізраїлі. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу Інтер. Примирення союзників США та Німеччина розв'язали суперечку навколо другого північного потоку. І днями оголосять про це офіційно, повідомляє агентство Reuters за даними його джерел. Берлін та Вашингтон готові підписати угоду, яка дозволить уникнути нових американських санкцій щодо скандального енергетичного проєкту та компанії, яка здійснює це будівництво. Reuters повідомляє, що деталі ще узгоджують, але головним пунктом стане збільшення американських і німецьких інвестицій в економіку України, аби реформувати енергетику, зокрема, запровадити енергоефективні технології. На цей час вирішується, чи будуть це лише державні гроші, чи все ж таки залучить ще й приватний бізнес обох країн. А на енергетичному українському ринку скандал. У консалтинговій компанії, яка займається аналізом та дослідженнями у паливній сфері, провели обшуки. У самій компанії назвали це помстою за розслідування. Справа ця дійшла вже і до парламенту, і до Офісу Генпрокурора, і до Міністерства внутрішніх справ. У чому ж суть? Про це далі. Дорожче майже на чверть. Таких цифр на цінниках «Автогазу» на АЗС не бачили вже кілька років. 16 гривень за літр. Бензин теж б'є рекорди – 31-33 гривні за А95. Чому дорожче пальне? Експерти кажуть, газ через дефіцит в регіонах, бензин через світові ціни на нафту. Хоча на деяких заправках знайти дешевше пальне таки можна. Акцизу в ціні бензину, в літрі бензину 11 гривень майже. Якщо ти цей акциз не платиш, тобі вистачить і на те, щоб всім занести, і на те, щоб тримати великий дисконт. Не буває такого, як насаджують от ті самі нелегальні, да, оператори, що то просто жадібні, а ми просто дуже добрі, знаєте, ми от для людей, ми Робін Гуди.
Консалтингова група А95 – авторитетна компанія, яка працює з 2008 року. І проведення подібних досліджень, схоже, подобається не усім гравцям ринку. Керівники Сергій та Артем Куюни – відомі журналісти та експерти. Фігуранти їхніх розслідувань – мережі АЗС, нафтопереробні заводи. А зламані сейфи, вилучена техніка та особисті речі співробітників – наслідки обшуку, який поліцейські провели в офісі аналітиків тиждень тому. Обшук в офісі тривав 5 годин. У співробітників було вилучено мобільні телефони, їх не випускали, 5 годин тримали тут. При цьому адвоката не було допущено до обшуку. Керівники консалтингової фірми упевнені, це помста за їхнє розслідування. Це справа 2019 року, якому нас просто прикріпили от в грудні цього року. Тобто ми не маємо з фігурантами цього справи нічого спільного, ми ніколи не працювали, ми навіть не знаємо таких названь. Тобто на нашому місці могла оказатися на самом деле любая компанія. Ми стали жертвою або об'єктом заказу зі сторони сети БРСМ «Нафта». Это герой наших публікацій, наших розслідувань журналістських о функціонуванні нелегального ринку нефтепродуктів. У БРСМ «Нафта» причетність до обшуків заперечили. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав керівник відділу маркетингу компанії Олександр Мельничук. Чи має БРСМ «Нафта» безпосереднє відношення до цієї справи, чи, можливо, вплив на Нацполіцію? Категорично ні. Про ситуацію щодо незаконних обшуків журналістів вже знають в офісі генпрокурора та МВС. До Ірини Венедиктової з проханням узяти під особистий контроль це питання звернувся нардеп, голова Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Я дуже вдячний і Венедіктові, і пану Клименко, керівнику Національної поліції, за те, що вони миттєво відреагували. І, власне, на сьогодні вже перед хлопцями вибачилися, наскільки мені відомо. І керівник слідчого управління Подільського району поліції вже звільнений з своєї посади за перевищення повноважень. Проблема цього кейсу полягає в тому, що людей притягнули до відповідальності поліція за вчинення податкового правопорушення. Повинно розслідуватися абсолютно іншим органом. До вирішення ситуації консалтингова група А95 також залучила своїх юристів. У компанії запевняють, свою роботу не припинятимуть і вже оприлюднили результати свіжих досліджень. Як з'ясували аналітики, цьогоріч нелегальний ринок нафтопродуктів суттєво вдарить і по державному бюджету. Він може недоотримати більше як 22 мільярди гривень. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». Щонайменше 7 ворожих обстрілів, зокрема із важких мінометів, нарахували сьогодні у штабі операції Об'єднаних сил. Найгарячіше було вздовж лінії фронту поблизу Донецька. Армійці тримають оборону під постійним вогнем та ще й у 40-градусну спеку. На позиціях побував і наш Руслан Сміщук. З териконів можна бачити неконтрольовану Горлівку. Знизу щільні хащі, майже джунглі. Це лінія фронту під Торецьком. Більшість панівних висот тут під контролем супротивника. Тож деякі сектори під постійним ворожим спостереженням. Деякі ділянки треба перебігати, адже вони прострілюються. Але от зараз температура повітря плюс 40 в тіні. І бігати в таких умовах, ну це... дуже специфічне задоволення, а вояки це роблять кожен день, по декілька разів на день. І це в бронежилеті та шоломі, адже смертельна черга може пролунати щомиті. Через близькість ворога автомати та кулемети тут стріляють щодня. Ситуація, в принципі, не змінюється, постійний обстріл. І днем, і вночі, і ввечері. Кожен знав, куди він йде, осознано, і, тобто, на військову службу, тобто, тут нема нічого поганого, що... Ну, тим більше ми, тим паче, гірські штурмовики, це для нас звичайна справа. Проте, коли ворожий вогонь стає небезпечним, хлопці довго не терплять. Коли ворог вже активно кулеметні постріли робить, то тоді ми вже його, звичайно, подавляємо. Так і воюють, але є серед цих хлопців на самісінькому нулі один, кому важче за всіх. Це музикальний, як його називають, супчик, суп гороховий. Ян Кухар, хоча він працює в укріпленні, де можна зняти шолом та броню, його, так би мовити, рубіж найгарячіший. Тут, скажу чесно, дуже спекотно. Я іноді навіть виходжу на вулицю, щоб просто подихати повітрям. Бо в процесі готовки стає дуже душно. Під час, так сказати, готування це
разів з 5, мабуть, точно виходжу. Проте, коли Ян виходить з бліндажу, поглядає в небо, як і усі тут. Останнім часом активізувалася ворожа аеророзвідка. Тим більше, що під Горлівкою супротивник вже неодноразово скидав з дронів вибухівку. Мінапон. І, тобто, скидали на місця, там, де проходять наші хлопці, ті місця. Вона, тропа була розвідана, але ж ніхто не знав, що там може бути. Тобто, вони намагаються таким чином діяти. Це, до речі, підтверджують і військові спостерігачі. Все частіше спостерігаються прольоти ворожих БПЛА, які пролітають безпосередньо на позиції, над позиціями бійців, а також залітають за позиції, ведуть постійну розвідку, спостереження за переміщенням особового складу, техніки. Вони літають майже кожен день. Крім того, це може бути підготовкою до нових ворожих артобстрілів. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревон та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Зупинити загострення на фронті може зустріч лідерів нормандської четвірки України, Німеччини, Франції та Росії. Так вважають в опозиції. Ми всі виступаємо за те, щоб ця зустріч відбулася. Ми вважаємо, що це єдиний механізм, після того, як Мінськ практично зупинився із-за болтовні, яку там розвели. Значить, це єдиний механізм, який дозволить йти вперед по мирному плану. Но для цього повинна бути воля політична нашого руководства. И осознавание того, что без компромисса такой сложный конфликт не решить, должны переговоры. В Україні різко зросла кількість хворих на коронавірус. За минулу добу майже 600 нових випадків. І найбільше у столиці Донецькій, Луганській та Одеській областях. Щодо вакцинації, то протиковідний укол напередодні отримали 80 тисяч людей. А вже від завтра їх може бути ще більше, бо із 21 липня починається п'ятий етап кампанії щеплення, коли імунізуватися зможуть усі охочі. Як саме це відбуватиметься, розповів профільний міністр. З 21 липня всі дорослі, старше 18 років, які хочуть вакцинуватись, можуть це зробити, можуть зробити щеплення проти коронавірусної хвороби. Ви можете вакцинуватись у найближчому пункті щеплення, в центрі масової вакцинації, або до вас може приїхати мобільна бригада, якщо ви записані в чергу як організований колектив, в якому працює більше 50 осіб. Штучне серце на продаж. Французькі розробники вперше у світі продали такий орган. Його вже пересадили пацієнтові з Італії. Досі такі протези використовували тільки у клінічних дослідженнях. Як довго можна прожити зі штучним серцем? І чому померли двоє учасників випробувань? Розповість наша спеціальна кореспондентка Світлана Чернецька. Воно пульсує, наче справжнє серце. Так само прокачує кров та забезпечує живлення і дихання тканин. Щоправда, утричі важче за живий орган, важить трохи більше, як кілограм. Цей протез – прорив у медицині. Як і серце, він постійно пристосовується до обставин. Приміром, регулює пульс під час бігу. Ми працюємо з мембранами, які рухаються, як прапор на вітрі. І завдяки цьому кров виштовхується дуже делікатно, без жодних жорстких контактів із будь-чим і без застоїв. Над цим високотехнологічним продуктом працювали майже 15 років. І його вже випробували на собі понад 20 пацієнтів із серцевою недостатністю. Зазвичай це люди, які перебувають при смерті і навряд чи дочекаються донорського серця. На нашому шляху нам довелося долати багато труднощів, бо ми ж почали розробляти продукт, який ніколи до цього ніхто не робив. Приміром, ми розробили дві гібридні мембрани завдяки збірці двох еліпсоїдних форм. Це надзвичайно складно. Багато наших проблем вирішила роботизація процесу. Щоправда, клінічні випробування цього серця доводилося на деякий час зупиняти. Двоє волонтерів померли після пересадки. В одному випадку підвели електронні компоненти протезу, в іншому пацієнт випадково зупинив роботу серця. Разом з імплантом хворим одягають пояс із літієвими акумуляторами для живлення серця. Пацієнт вирішив, що сам зможе поміняти батарейки в пристрої, але це була помилка. Персонал лікарні навчений поводженню зі штучним серцем, але лікарі не перебувають у палаті хворого постійно.
Торік у грудні штучне серце дозволили для пересадок у Європі. Та лише напередодні в Італії зробили першу операцію з його застосуванням. Штучне серце не стане абсолютною заміною людського. До віку з цим апаратом пацієнт жити не зможе. Наразі максимум – це 6 місяців. Але синтетичний орган дає такий необхідний час. Щодня у світі помирає троє людей в очікуванні донорського серця. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Космічні перегони мільярдерів. Слідом за Річардом Бренсоном свій перший суборбітальний політ здійснив засновник Амазон Джеф Безос. Його приватний корабель з пасажирами піднявся ще вище. Тож, аби відчути невагомість і подивитися на Землю з космосу, більше не треба бути професійним астронавтом. Кого ще взяв із собою Безос і скільки коштують туристичні квитки? Розповість Дмитро Анапченко. 5, 4, command engine start, 2, 1. Зворотній відлік. І з космодрому в Техасі стартує корабель New Shepard. План такий. Він злітає вертикально, а коли перейде висоту у 100 кілометрів, капсула відділяється від ракетоносіїв і спускається на землю на парашутах. Пілота немає, всім керує автоматика. Під час польоту пасажири 11 хвилин відчувають повну невагомість. І все це в прямому ефірі транслюють найбільші американські телеканали. Настільки подія безпрецедентна. Адже вперше в історії для польотів у космос більше не треба все життя присвячувати підготовці у зоряному містечку. Купив квиток і все. Моя місія – туризм, і це дуже важливо, адже дає нагоду більшій кількості людей побувати на орбіті. І це все відкриває нам можливість побудувати інфраструктуру, яка дозволить наступним поколінням робити неймовірні речі в космосі. У перший політ Безос взяв з собою молодшого брата Марка, поруч 82-річна Волі Франк. В минулому професійна льотчиця проходила програму підготовки жінок-астронавтів НАСА, але свого часу так і не полетіла. Тепер вона офіційно найстарша в світі людина, яка побувала в космосі. А наймолодший – ще один пасажир цього ж рейсу. 18-річний студент з Голландії Олівер Деймен. Місіс Франк на борту як гість, ну а Деймен – перший клієнт. За його квиток заплатив батько-мільйонер. Ціну тільки не розголошують. Ну, а наступні космічні човники поки що навряд чи літатимуть у космос за розкладом, наче регулярні рейси авіалайнерів, кажуть експерти. Не думаю, що зараз черга вишикується. Знадобиться час, щоб звикнути. Але, звісно, ті, хто вже готуються летіти вслід за Безосом, важливі люди. Їх кілька десятків, ну, може, близько сотні. У нас вистачає мультимільйонерів, які хотіли б пережити таку пригоду. Тільки продаж квитків, нехай клієнтів зразу буде і не так багато, дозволить Безосу, а його статки без того 200 мільярдів доларів, і дослідження окупити, і залишити за собою статус найзаможнішої людини світу. Втім, Безос перший, але на п'ятий йому вже наступають конкуренти. І Virgin Galactic Річарда Бренсона і SpaceX теж готуються перевозити космічних туристів. А далі, кажуть, у планах колонізація Марса, коли за цією ж технологією, човниками, можна буде доправляти колоністів на червону планету. Що вони в підсумку робитимуть, так це відправлятимуть людей на Марс. І ціль – створити цивілізацію, яка житиме одночасно на двох планетах. Тобто в проєктах колонізація Марса. І це найбільший виклик для всіх цих трьох приватних компаній. Але все це у планах. Квитки на Марс наразі ще не продають. А от на орбіту їх вже можна придбати. Викласти за місце на борту доведеться від 15 до 20 мільйонів доларів. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль. Американське бюро телеканалу «Інтер». Вписати ліс у місячні пейзажі. Як полісся загоює рани від копачів бурштину? Про це після реклами. Дочекайтеся. У родинному колі мер столиці Віталій Кличко взяв відпустку, щоб відсвяткувати ювілей. Йому напередодні виповнилося 50. І у день народження Кличко запустив челендж «Підтягнися». Хто вже наслідував його приклад, дивіться далі. Принимаю челлендж Виталія Кличка і сьогодні підтягуємо. Челлендж «Підтягнися» стільки, скільки тобі років, уже розлетівся соцмережами. Передаю челлендж «Підтягнень будь-кому». Його Віталій Кличко передав у свій день народження. Напередодні сам підтягнувся 50 разів. Я це зробив. Віталій Леонидович, happy birthday.
У свої 50 колишній боксер, а нині політик, стрибнув із парашутом із висоти 5 тисяч метрів. Проїхав 50 кілометрів на велосипеді і підкорив вершину Казбеку. За вишки 5 тисяч метрів. Happy birthday to you! Андрій Шевченко і брати Клички – це прізвища, які ще донедавна незмінно називали іноземці при згадці про Україну. Та з великого спорту він пішов у велику політику. Мером столиці восени Віталій Кличко став удруге. Та крім міських справ, на всю Україну мер Кличко прославився своїми фразами. А сьогодні, в завтрашній день, не всі можуть дивитися. Їх уже називають кличкізмами. Тож столичний голова вирішив на тому зробити собі піар, а людям – потіху. Він перетворив фрази на мерч, видає з ними і календарі, і книжки. Війна яскрава, весела, позитивна. Це перше видання, і ми не виключаємо, що буде розширення, книжка номер другого. Тираж будемо збільшувати, випускати, презентувати другу серію, третю серію. Нині Віталій Кличко у відпустці. У соцмережах виклав фото, з ким святкує ювілей. На світлині він із братом і двома синами. Яна Танчак, подробиці, телеканал «Інтер». Незнайомець за вікном. У Чернівцях перелякана жінка попросила поліцію зняти з її антени на 7-му поверсі невідомого чоловіка. Виявилося, що це сусід із 8-го поверху. Він посварився із дружиною та на підпитку випав із вікна. Чоловікові пощастило зачепитися і вціліти. Поліцейські затягли його у квартиру. І нині з ним все добре. Тримайте його, бо зараз валиться. Шановні, давай руку поїметься. Давай руку. Давай, давай другу. Чекай. Звідки впав? З восьмого. Черкаси на порозі сміттєвого завалу. У місті вже тиждень немає кому вивезти на габаритний непотріб, який містяни постійно складують на сміттєвих майданчиках. Раніше це робила управлінська компанія, та мерія у судовому порядку розірвала з нею договір. Про що думали чиновники, коли це робили? Розпитав Станіслав Кухарчук. Ось так, черкаси вже більше як тиждень потопають у негабаритному смітті. Будівельний непотріб, старі меблі, іграшки, сантехніка місцями вже не вміщуються на пристосованих для збору цього майданчиках. Його ніхто з прибудинкових територій просто не вивозить, каже пані Олеся. Раніше це із перемінними успіхами робила управлінська компанія. Вивозять, то не вивозять, то вони щось виграють, то вони щось приграють, то припиняють, то продовжують. Ну таке. А страждає від цього? Ну. Звичайні люди страждають. Управлінці понад рік надавали місту послуги з вивезення негабариту. Їх якість і вартість обурювали не тільки жителів, а й мерію. І з минулого тижня міськрада через суд розірвала договір, і сміття на майданчиках відтоді лише накопичується. Містяни розповідають, представники нової якості раптово прибрали контейнери, а от непотріб залишили. І не тільки під будинками. Гори сміття на цій комунальній території почали зростати більше року тому. Місто дозволило тимчасово управлінській компанії звозити сюди негабарит, аби тут його сортувати, відправляти на утилізацію. Та договір розірвано, і подальша доля сміття поки невідома. Розміри звалища просто вражають. Сюди переважно звозили будівельний хлам, віконні рами та старі меблі. Після розірвання угоди компанія теж покинула це звалище. Сергій засмучений таким поворотом подій. Непотребом він заробляв на життя. Метал. Ну. А, ви збираєте метал, да? Так, тут буває щось там і вивезе. Старі меблі там. Некоторі навіть за досками приходять, забирають. Ну, в основному охрана і забирає доски. Прибирати ж на звалищі та прибудинкових територіях управлінська компанія наразі не збирається. Мовляв, угода розірвана, тож більше за негабаритне сміття вони не відповідають. Ми вивозили до тих пір, поки діяв договір. Надалі ми не можемо це вивозити. Був відповідний лист від міської ради з приводу того, щоб ми забрали свої контейнерні майданчики. Це є наша власність, ми її забрали. Що буде далі з цим сміттям, це вже відповідальність міста. Місто 2 роки судилося за розірвання цього договору. Як пояснюють у профільному департаменті, причиною позову стало невідповідальне виконання управлінцями взятих на себе зобов'язань. Та от до розірвання договору мерія виявилась не готова. І альтернативи цій компанії у місті немає. 2 роки ми позивались і вже майже, ну,
ну, втратили там надії, як сказати. І тут в один день прекрасно сказали, що в нас розірвали договір, ми до цього просто не були готові. Поки ж на габарит біля будинків місто прибиратиме силами і можливостями комунальних служб. Та містян просять утриматись від викидання подібного сміття. А от прибирати на звалище чиновники планують змусити самих управлінців. І знову через суд. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер». Черкаси. 100-метрове історичне підземелля руйнується у центрі Кропивницького. Його опорні стіни підмивають підземні води, а цегляну кладку нищить коріння дерев. Колись це був підвал комерційної будівлі, а нині підземелля центрального скверу. І в мерії ніяк не визначиться, що із ним робити. Олена Бринза перевірила, у якому стані історичний підвал насправді. Центральний сквер у Кропивницькому. Ще 50 років тому на цьому місці стояв двоповерховий будинок заможного купця Барського. Звели його на початку 1900-х років. Оцей будинок. Це у якому? 50-х роках? 56-му строїли. То ще він був. Тобто це підвал, якраз він був. Саму будівлю ще добре пам'ятають старожили Кропивницького. В 65-му году я приехал в Первомайск Николаевской области. Магазин «Синтетика» находился вот как раз на этом углу. Я помню, как сейчас. Наприкінці 60-х будинок знесли, а на його місці зробили сквер. І мало хто знає, що під землею сотні метрів підвалу. Його тодішня влада міста залишила. А нині комісія від міських чиновників перевіряє, у якому ж стані забуті підземелля. Так, слідуючий. Тільки акуратно, отут приямок. Води по коліна, коріння дерев зі стін та гори сміття. Сміття побутове, так, спостерігаємо. Ось ми природне явище і коріння від дерев, ті, що знаходяться у верху, вони проникають через цегляну арочну кладку. Відповідно, що основа цього, вона руйнується, є тріщини у цегляній кладці. Такий стан підвалу – шлях до неминучого знищення. І лише питання часу, коли саме все обрушиться. Вода, земля зверху, навантаження земляне, яке і не предназначено для цього, зелені насадження з їх вагою і поведінкою під час вітрів, відповідно, роблять коливання, вихитування, проростання. Ось ми маємо корневіщ. Однак, що робити з підземеллям, перетворювати на екскурсійну локацію чи віддати в оренду приватникам, у мерії досі не визначилися. А доки там вирішують, комунальники залатали отвори, колишні вікна у підвал, щоб уберегти його від засмічення. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Дерева замість місячних пейзажів. На Рівненщині почали відновлювати ліси на так званих клондайках. Це місця, де копачі добували бурштин. За роки масового нелегального бізнесу понад 6 тисяч гектарів полісся перетворилися на пустелю. Як повертають до життя колись зелені території, бачила Сніжана Сидорук. Це урочище Гальбан на Рівненщині. Тут колись росли вікові дерева. Був ліс, гарний ліс. Колись ми тут чорниці брали постійно. Ну, але вже... Може, 16-го року, 17-го вже почалось таке. А зараз це місце більш нагадує пустелю. У пошуках бурштину старателі перекопали і перемили все вздовж і впоперек. Скільки тут видобуток каменя, не може сказати ніхто. Сліди від нелегальної діяльності копачів збереглися дотепер. Ось такі глибокі вирви після себе залишають незаконні старателі. Сюди вони заганяють мотопомпи, вимивають ґрунт, а наверх підіймається пісок. На таких ось вимитих ґрунтах потім довго нічого не росте. Науковці констатують, майже весь верхній родючий шар знищено. Весь цей гумус, практично весь він був втрачений. Це екологічна катастрофа, тому що великі кошти потрібно вкласти для того, щоб відновити ці екосистеми. Востаннє старателів у цьому урочищі затримали торік у грудні. Ну, їх було тут небагато, як порівняно з 14-м роком, коли було в один день виходило до 4-5 тисяч людей. То у грудні місяці тут було від 2 до 5 мотопомп. Масового немає, оскільки санкції збільшилися за
незаконний видобуток бурштину сирцю, мінімальна зараз санкція 51 тисяча гривень. Далі йде умовний термін і також є реальний термін позбавлення волі. Люди почали трошки боятися і, скоріш за все, що із бутом виникли також проблеми. Поки у старательському бізнесі затишчя, лісівники взялися відновлювати землі. Ми провели підготовку ґрунту, де можна було трактором, борознами, і посаджена посадка однорічній сіянці сосни. Там посаджено площадками навколо, щоб воно затягувало лісом потихеньку це все і затягувалися само собою ці лунні пейзажі. А ось на цій ділянці у урочищі цибулі природа, кажуть лісівники, сама затягує рани. Ще 6 років тому тут теж була пустеля. Тепер молоді деревця. Сосна, береза, осика. Навіть є в примісі дуб. Тобто росте все, природа самовідновлюється. Стає покрита лісом площа, тоді і тварини повертаються, птахи повертаються. У Клесівському лісництві бурштинокопачі знищили понад 1000 гектарів землі. Вдалося відновити трохи більш як 2 гектари. Це 14-15 рік. Якщо 15 рік брати, то це 6 років. За 6 років, бачите, вже все, природа взяла своє. Рекультивація в регіоні потребує понад 6,5 тисяч гектарів. Це більше, ніж усе місто Рівне. Відновити їх, кажуть науковці, шанси є, але це потребує колосальних коштів. А з минулого року на рівні держави видобуток бурштину перейшов у легальне русло. Ділянки для старателів продають за аукціоном. На території Рівненської області продано 30 таких земельних ділянок. Це земельні ділянки по 10 гектарів. Очікувані надходження до держбюджету складатимуть 70 мільйонів гривень. Усі кошти від аукціонів надійшли в держбюджет. Спецдозвіл на видобуток бурштину дають на 5 років. Увесь цей час інвестори мають повне право уже законно перекопувати полісся у пошуках сонячного каменю. Щоправда, зобов'язані після цього насадити ліс. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. Світовий рекорд із вправи берпі встановив бразильський спортсмен. За годину Касьяно Родрігес Лаурано зробив 951 випад. Це результат внесли до книги рекордів Гіннеса. Так спортсмен відзначив свій 35-й день народження. Досягнення це присвятив своїй племінниці, яка народилася зі складною недугою. І саме заради неї Касьяно почав тренуватися, хотів привернути до себе увагу та зібрати кошти на лікування дівчинки. І це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.